Розділ четвертий Втеча наступного ранку, після розмови з мормонським пророком, Джон Ферє подався в Солт Лейк Сіті, знайшов там свого знайомого, який вирушав у гори Невади, і передав йому листа для Джеферсона Хоупа. В ньому він повідомляв юнака про близьку небезпеку. Яка загрожувала їм, а також про те, що тому треба обов'язково до них приїхати. Після того, як Фер'є віддав листа, на душі в нього полегшало, і додому він повернувся без тягаря на серці. Та, під'їхавши до ферми, він неабияк здивувався, коли побачив, що до кожної ворітниці прив'язано коня. Він здивувався ще більше, коли, війшовши в будинок, зустрів у вітальні двох молодиків. Один з довгим блідим обличчям розлігся в кріслі качальці, задерши ноги на грубу, другий, з волячою шиєю і грубим одутлим обличчям стояв біля вікна, заклавши руки в кишені і насвистуючи відомий церковний гімн, коли Ферєві йшов, обидва кивнули йому, і той, який сидів у кріслі качальці, почав розмову. Ви, мабуть, нас не знаєте, сказав він, це син старішини Дребера, а я Джозеф Стенджерсон, який подорожував з вами пустелею, коли Всевишній простягнув свою долоню й спрямував вас у лоно істинної віри. Як спрямує всі народи, коли настане для цього час, прогугнявив інший. Бог правду бачить, коли настане час, він її скаже. Джон Фер'є холодно вклонився. Він здогадався, хто ці відвідувачі. Ми прийшли вів далі Стенджерсон, за порадою наших батьків, настійливо. Просити руки вашої дочки, для того з нас, хто більше сподобається вам і їй. Але оскільки в мене всього чотири дружини, а в брата дребера сім, мені здається, що я маю перевагу. Ні, ні, брате Стенджерсон, вигукнув другий. Справа зовсім не в тому, скільки в кого жінок, а в тому, хто скільки зможе утримати. Мій батько передав мені свої млини, отже з нас двох я багатший, але в мене кращі перспективи, лагідно зауважив другий. Бо коли господь Бог покличе до себе мого батька, я одержу його шимбраню і шкіряну фабрику. До того ж я старший від тебе і посідаю вище церковне становище. Нехай дівчина вибирає сама, відказав дребер, самовдоволено посміхаючись до свого власного відображення в дзеркалі. Дамо дівчині можливість вирішити це самостійно. Під час цього діалогу Джон Фер'є стояв біля дверей, кипів від обурення і на силу стримувався, щоб не пустити свій баті гуляти по спинах обох відвідувачів. Слухайте сюди, сказав він, нарешті, ступнувши вперед, коли моя дочка вас покличе, тоді й прийдете, а доти я не бажаю бачити ваші пики!» Обидва молодих мормони здивовано витріщилися на нього. В їхніх очах суперечка за руку дівчини була найвищою честю, як для неї, так і для її батька. З цієї кімнати два виходи. крикнув Фер'єр, у двері й у вікно. Яким ви хочете скористатися? Його засмагле обличчя було таке люте, він так загрозливо стиснув кулаки, що гості схопилися на ноги й квапливо подалися геть. Старий фермер пройшов за ними до дверей. Коли домовитесь, хто з вас жених, Дайте мені знати, насмішкувато мовив він. Ти ще дістанеш своє. крикнув Стенджерсон, побілівши від люті. Ти не послухав пророка і ради чотирьох. Ти шкодуватимеш про це до кінця своїх днів? Тячко впада на тебе рука господня. гукнув молодий дребер. Він прийде й знищить тебе. Тоді я теж буду знищувати. оскаженів фер'є і кинувся, був нагору по рушницю, але Люсі зупинила його, схопивши за руку, і не встиг він випручатись, як сокіт копит, повідомив його, що гостей уже не наздогнати. Підлі святенники!» вигукнув він, витираючи з лоба та краще мені. Побачити тебе в могилі моя люба, ніж дружиною когось із сих негідників, я теж вибрала б смерть, рішуче мовила дівчина. Але ж ось ось має приїхати Джеферсон. Так чекати вже недовго, а що швидше він тут буде, то краще, бо ми не знаємо, що вони робитимуть далі. І справді. Відважному старому фермеру і його названій дочці тепер негайно потрібна була людина, яка могла б дати їм добру пораду й допомогти? В усій історії їхнього поселення досі ще не траплялося випадків такої непокори старішиним. Якщо суворо карались менші провини, то яка доля могла чекати запеклого і затятого бунтаря, Феррія розумів, що ні багатство, ні становище йому не зарадять. Люди не менш відомі і не менш заможні, ніж він, таємно зникали, а їхнє майно переходило у власність церкви. Феррія був хороброю людиною, але його брав дрож, коли він думав про страшне покарання, що нависло над ним. Будь-яку явну небезпеку він зустрів би і на мить, не втративши самовладання, але невідомість позбавляла його спокою. Він намагався приховувати свій страх від дочки й удавав, ніби те, що трапилося самі дрібниці, але любов до батька зробила її очі зіркими. Вона безпомилково бачила, що йому не по собі. Ферє чекав, що Янг якимсь чином висловить свою незгоду з його поведінкою, і напомилився, хоч відбулося це в зовсім несподіваній формі. Другого дня, прокинувшись уранці, він побачив на своє превелике здивування маленький клаптик паперу, пришпилений до ковдри біля його грудей. На ньому чіткими друкованими літерами було написано Для виправлення тобі лишилося двадцять дев'ять днів, а тоді. Крапки були страшніші за будь-яку погрозу. Фер'є був страшенно спантеличений тим, як це застереження могло потрапити в його кімнату, бо слуги спали в окремому флігелі. А всі двері й вікна було надійно замкнено й зачинено. Він зіжмакав папірець і нічого не сказав про нього доці, але цей випадок сповнив його серце страхом. Через двадцять дев'ять днів кінчався місяць, визначений Янгом. Яка ж сила, яка мужність. Можуть, зарадити в боротьбі з таким могутнім і таємничим ворогом. Рука, яка пришпилювала записку, могла б завдати йому удару в серце, і він ніколи не дізнався б, хто його вбив. Наступного ранку він був приголомшений ще більше. Вони сиділи й снідали, коли Люсі, здивовано зойкнувши, показала вгору. Там Посеред стелі було виведено, очевидь, кінцем обгорілої палиці число двадцять вісім. Люсі нічого не зрозуміла, а Фер'є від пояснень утримався. Ніч він просидів з рушницею в руках, вартуючи й пильнуючи, він нічого не почув і не побачив, а проте вранці, з надвору на дверях, з'явилося намальоване фарбою. Нове число — двадцять сім. Так спливав день за днем, і кожного ранку фер'є незмінно пересвічувався, що його невидимі вороги ведуть точний їм лік, позначаючи де небудь на помітному місці, стільки часу в нього ще залишилося до кінця наданої йому місячної відстрочки. Фатальні числа з'являлися то на стінах, то на підлозі, то на аркушах паперу, приклеєних до садової хвіртки або до огорожі. Незважаючи на всю пильність, Джон Фер'є ніяк не міг виявити, яким чином з'являються ці щоденні попередження, коли він бачив їх, його поймав майже забобонний жах. Він схуд, утратив спокій. В очах у нього, як у зацькованого звіра, оселилася тривога. Тепер його підтримувала одна єдина надія надія на те, що з Невади приїде молодий мисливець. Число двадцять скоротилося до п'ятнадцяти, п'ятнадцять до десяти, а від Джеферсона Хоупа не було ніяких вістей. Дні танули один за одним, але він не з'являвся. Щоразу, зачувши стукіт кінських копит або крик візника, який поганяв коней, старий фермер поспішав до воріт, гадаючи, що нарешті надійшла допомога. Кінець кінцем, побачивши, як цифра п'ять поступилася місцем четвірці, а четвірка трійці, Ферє зовсім занепав духом і втратив надію на порятунок. Він розумів, що без допомоги, та ще погано знаючи гори, які оточували поселення, він безсилий. Дороги, по яких їздять найчастіше, суворо охоронялися, за ними пильно стежили, і ніхто не міг з'явитися на них без перепустки, виданої радою чотирьох. І, хоч у який бік Фер'є не повернувся би, він не міг уникнути удару, що загрожував йому. Проте старий ні разу не покитнувся на своєму рішенні скоріше вмерти, ніж дати згоду на те, що він вважав безчестям для дочки. Одного разу ввечері він сидів один і розмірковував над своїм нещастям, марно шукаючи з нього вихід. Адже вранці на стіні його будинку з'явилася цифра два завтра останній день виділеного йому терміну. І що має трапитися потім? Уява невиразно малювала йому безліч усіляких жахів, а дочка, що станеться з нею після того, як його не стане. Невже з цієї невидимої сітки, якою їх оточено зусибіч, немає виходу? Пер'є впав головою на стіл і заплакав на думку про свою безпорадність. Але що це? В нічній тиші почулося лечутне шкрябання, тихе, але виразне? Воно долинало від. Вхідних дверей. Фар'є прокрався в передпокій і напружено прислухався. На кілька секунд шкрябання припинилося, потім тихий, вкрадливий звук повторився. Очевидно, хтось дуже обережно постукував пальцем по одній з дверних фільонок. Чи не нічниця вбивця? Прийшов виконати смертний вирок таємного трибуналу. Чи це якийсь виконавець ставить зараз позначку про те, що наблизився останній день від строчки? Джон Ферє вирішив, що миттєва смерть буде кращою, ніж невизначеність, від якої шарпалися нерви й хололо серце. Кинувшись уперед, він відсунув засувку і рвучко розчинив двері. На дворі все було тихо й спокійно. Стояла ясна ніч, в небі яскраво мерехтіли зірки. Фермер оббіг поглядом маленький, обгороджений парканчиком садок між ворітьми і будинком, але ні там, ні на дорозі нікого не було видно. З полегкістю, зітхнувши, фер'є, подивився праворуч і ліворуч, потім випадково. Кинув поглядом просто собі під ноги і на своє здивування побачив чоловіка, що лежав ницьма на землі. Нерви у не витримали, він знесилено сперся спиною на стіну і схопився за горло, тамуючи мимовільне бажання закричати. Першою його думкою було те, що перед ним. Поранений або вмираючи, але поки він дивився, людина раптом заворушилася і нечутно, мов змія, швидко вповзла в передпокій. Опинившись у будинку, вона скочила на ноги, зачинила двері, а коли обернулася, здивований фермер побачив перед собою енергійне обличчя і рішучі очі Джеферсона Хоупа. Господи. Задихаючись, мовив Джон Ферї, як ти мене налякав. А чому ти не війшов, а вповз? Дайте мені чого з'їсти, прохрипів хлопець. Відобияй, різки в роті не мав. По ніколи було. Він накинувся на м'ясо і хліб, що залишилися на столі від хазяйської вечері. Люсі, тримай це добре? спитав юнак, вгамувавши голод. Добре. Вона не знає, в якій ми небезпеці, відповів Фер'є. Це теж добре. За будинком стежить з усіх боків. Ось чому я повз. І хоч як вони в біса кмітливі, але не такі, щоб упіймати мисливця з ушоу. Зрозумівши, що тепер у нього є відданий спільник, Джон Фер'є відчув себе. Зовсім іншою людиною. Він схопив шкарубку юначу руку і сердечно потиснув її. Такими, як ти, можна тільки пишатися, сказав він. Мало хто захотів би розділити з нами наші неприємності і небезпеку, яка нам загрожує. Це ви правильно вгадали, відповів молодий мисливець. Я вас поважаю. Але якби йшлося тільки про вас, я двічі подумав би, перш ніж сунути голову, в це все гніздо. Я приїхав сюди заради Люсі, і лихо з нею може трапитися тільки тоді, коли Джефферсон Хоуп перестане топтати ряст. А що нам робити? Завтра ваш останній день. І якщо сьогодні вночі ви не почнете діяти, то загинете. У мене є мул і два коня. Вони чекають в Орлинній ущелині. Скільки у вас грошей? Дві тисячі доларів золотом і п'ять тисяч банкнотами. Достатньо. У мене стільки ж. Нам треба добратися до Корсон Сіті через гори. Розбудіть, будь ласка, Люсі, Добре, що слуги сплять у флігелі. Поки Фір'є допомагав дочці зібратися в дорогу в її кімнаті, Джеферсон Хоуп склав у маленький клунок усі харчі, які тільки зміг знайти, і налив у глиняний дзбан води, бо з досвіду знав, що джерел у горах мало і вони далеко один від одного. Ледве він встиг закінчити приготування. Як повернувся фермер з дочкою, вже одягнутою в дорогу. Закохані привіталися сердечно, але коротко, бо кожна хвилина була на вагу золота, а зробити треба було ще багато. Ми повинні вийти. Негайно, сказав Джеферсон Хоуп тихим, але рішучим тоном людини, яка усвідомлює всі масштаби небезпеки і разом з тим. Готова сміливо йти їй назустріч. За вхідними дверима і чорним ходом пильно стежать. Але ми можемо обережно вилізти у причілкове вікно і податися полем. А коли вийдемо на дорогу, до орлиної щелини залишиться тільки дві милі, а там нас чекають коні. До світанку. Нам треба подолати половину шляху через гори. А якщо нас зупинять? спитав Фер'є, Хоу поляскав по руків'ю револьвера, що старчало спереду, з під куртки. Якщо їх виявиться для нас забагато, то двох трьох ми заберемо з собою. На той світ. Похмуро посміхнувся він. Світло в будинку погасили, і Фер'є подивився з темного вікна на поля, які належали йому, і які він мав зараз покинути назавжди. Він уже давно привчив себе до думки про неминучість цієї жертви, та й міркування про честь і щастя дочки переважували жаль за втраченим багатством. Усе навколо і дерева шелестким листям, і розлогі мовчазні пшеничні лани дихало безмежним спокоєм, і важко було навіть уявити, що там усюди бродить привид смерті. А проте кам'яний вираз зблідлого обличчя молодого мислиця свідчив про те, що натерпівся він по зав'язку. Пер'ю узяв капшук з грошима, Джефресон Хоуп мізерний запас харчів і води, а Люсі — клунок з кількома найбільш цінними для неї речами. Відчинивши вікно дуже повільно й обережно, вони почекали, поки небо трохи потемніло від чорної хмари, а тоді один по одному вислизнули в садок. Зігнувшись і затамувавши подих, вони прокралися до паркану і пішли попід ним, доки не знайшли дірку, крізь яку можна було вийти на кукурудзяне поле. Раптом Джеферсон схопив своїх супутників і затягнув їх у тінь, де всі троє злякано притиснулись до землі. Крім усього іншого, життя в преріях розвинуло в Джеферсона Хоупа, Рисячий слух. Ледве він і його супутники встигли сховатися, як за кілька ярдів від них, почувся тужливий крик гірської сови, і у відповідь, десь поблизу зразу полунав такий же крик тій ж миті з дірки в паркані, до якої вони пробиралися, вислизнула ледь помітна темна чоловіча постать. Знову почувся сумовитий умовний крик, і з темряви вийшов другий чоловік. Завтра опівночі, сказав перший, який, очевидно, був старшим, коли тричі прокричить дрімлюга. Добре. Відповів другий Сказати, брату дреберу? Скажи, а він нехай перекаже іншим дев'ять до семи, сім до п'яти. відгукнувся другий, і обидві постаті шмигнули в різні боки. Їхні останні слова означали, очевидно, своєрідний пароль і відзив. Як тільки останній звук їхніх кроків затих, Джефферсон Хоуп схопився на ноги, допоміг своїм супутникам пролізти в дірку і з усією можливою швидкістю повів їх полями, підтримуючи, а іноді майже несучи дівчину на руках, коли їй починали зраджувати сили. Швидше, швидше. задихаючи, час від часу, шепотів він, ми проминули лінію вартових. Тепер усе залежить від швидкості швидше. Втрапивши на дорогу, тікачі пішли значно прудкіше. Лише один раз хтось попався їм назустріч, але вони зуміли вчасно шурхнути в поле і залишились непоміченими. Не дійшовши до міста, мисливець повернув на нерівну вузеньку стежку, що вела в гори. В темряві попереду них. Забовваніло дві чорних зубчастих вершини, глибокий вузький прохід між ними називався орлиною ущелиною, і там навтікачів чекали коні. З безпомилковим чуттям Джеферсон провів своїх супутників спочатку між величезних волунів, потім руслом висохлого гірського потоку. До непомітного для ока майданчика, оточеного скелями, де стояли вірні тварини. Дівчину посадили на мула. Старий фер'єс сів з грошима на одного з коней, а другого Джеферсон Хоуп повів по стрімчасті небезпечній стесці. Це був складний шлях для тих, Хто не звик дивитись в обличчя природі під час найбурхливіших її проявів, в тим бік ущелений на тисячу чи більше футів угору височила кам'яна стіна чорна, сувора й грізна, з базальтовими колонами на нерівній поверхні, схожими на ребро якогось закам'янілого чудовиська. По другий бік. Дикий хаос волунів і уламків скель, який не давав ні найменшої змоги там проїхати. Поміж них безладно крутилася стежка місцями така вузька й вибоїста, що мандрівникам довелося їхати по ній один за одним, та й взагалі нею могли скористатися тільки дуже досвідчені вершники. Проте... Незважаючи на всі ці небезпеки й труднощі, на серці втікачів було легко, бо кожний крок збільшував відстань між ними й страшним деспотизмом, від якого вони рятувалися. Та незабаром їм випала нагода переконатися, що вони перебуваючи під юрисдикцією святих. Вони вже доїхали до найважчого і найглухішого місця на всьому шляху. Коли Люсі злякано зойкнула й показала вгору, на скелі, що нависло над стежкою, стояв, чітко вирізняючись на тлі нічного неба, самотній вартовий. Він теж побачив утікачів, і тієї ж митті тишу ущелини розітнув військовий оклик стій, хто йде. Подорожні в Неваду, відповів Джеферсон Хоуп, Поклавши руку на приторочену до сідла рушницю, Тікачі побачили, що вартовий звів курок і пильно вдивляється в них, явно незадоволений почутою відповіддю. Хто дозволив? спитав він. Свята четвірка. відповів фар'є. Проживши багато років серед мормонів, він затямив, що це найвища влада, на яку тільки можна посилатися. Дев'ять до семи. гукнув вартовий. Сім до п'яти. швидко відповів Джеферсон Хоуп, згадавши відзив на пароль, почутий у садку. Проїжджайте з богом. сказав голос угорі. За сторожовим постом стежка поширшала, і коні пішли риссю. Озирнувшись, утікачі побачили самотнього вартового. Який стояв, спершись на рушницю, і зрозуміли, що вони проминули межу країни обраних, і що перед ними воля.